носить чоловік у своїх спермі? Це сам Господь Бог з неба, а він куди пхає? Куди? Там, де що, гамно? І що народжується з цього? Уроди, гади. Ось так проходили уроки християнської етики у 93-й львівській школі. На відео, відзнятому учнями, бачимо вчительку, яка розповідає, що буде з дітьми, якщо вони, не дай Боже, зайдуть в туалет після гея. Повірте, після гоміка піти в туалет, то ти вмираєш. Я не знала, що він гомік. Я не знала. Звідки я знала? Ви не знайомі були? Дівчата, не смішно, це страшно. Це трагедія. Моліться за них. Після того, як учні виклали запис у соцмережу, відео з вчителькою християнської етики миттєво зібрало понад 50 тисяч переглядів та більше сотні коментарів. Користувачі Фейсбук розділилися на тих, хто засуджує жінку, і тих, хто навпаки схвалює її позицію. В результаті дискусії навіть постало питання про заборону уроків християнської етики у школах. В школах не місце релігійному мракобіссю. Дуже добре робить, що навчать дітей Божих заповідей. Більше треба водити дітей до церкви, щоб розуміли, що геї – це прокляті люди, і на них чекає вічні муки в вогні невгасимому. Судячи з відео, людина не зовсім адекватна. Добре, що діти це розуміють. Потрібно, щоб в школах заборонили християнську етику. Є купа церков, де можуть впарювати дітям релігію. А що, ліпше дітей вчити? Та то геї, нічого страшного, це нормально. Що тоді далі буде? Проаналізувати урок християнської етики ми запропонували експертам. Правозахисники вважають, він ніщо інше, як гомофобія. Це був такий певний вияв мови ворожнечі. В даному випадку, тоді, якщо це було усвідомлено, тоді це, звичайно, має становити такий певний момент нападу на права ЛГБТ-спільноти. Експерти не виключають, що такими висловлюваннями вчителі закладають у дітей ненависть до геїв та лесбійок, яка в дорослому житті переростає у реальну агресію. Лише за минулий рік представники ЛГБТ-центру «Наш світ» зафіксували близько 250 випадків дискримінації на ґрунті сексуальної орієнтації або ж гендерної ідентичності. Зріс рівень гомофобного насильства. І це не просто випадкові якісь злочини проти випадкових людей, які є геями чи лесбійками. Ні, це організоване насильство з боку ультраправих угрупувань. Це дуже помітно. Відтак, представники ЛГБТ-спільноти та правозахисники з оптимізмом сприйняли рішення дирекції 93-ї школи Львова винести 60-річній вчительці Мирославі Стецюк догану через її гомофобні висловлювання та нетерпимість. А після закінчення навчального року пообіцяли звільнити. Тим часом на її уроках завжди присутній хтось з адміністрації школи. Вчительку християнської етики покарали за печерну гомофобію. Радує це, а також те, що після цього інциденту частина батьків взагалі відмовилася від уроків християнської етики для своїх дітей. Реагування з боку адміністрації цього навчального закладу, я думаю, було досить адекватним і своєчасним з тим, щоб попередити проти таких подальших кроків вчительку безпосередньо цю і, можливо, інших вчителів, які займаються вихованням дітей. Але не всі експерти в захваті від рішення адміністрації школи. У всеукраїнському громадянському русі «Всі разом за сім'ю» стали на захист львівської вчительки. Кажуть, керівництво навчального закладу порушило її права на свободу висловлювань. Людина критично висловилася щодо ЛГБТ-руху, і у неї виникають проблеми з працевлаштуванням. Це велика проблема. Це виклик, це нахабство, це загроза демократії, правам людей, загроза праву на працю. Ми абсолютно категорично засуджуємо саму ідею от такої дискримінації людей за їхню думку, за їхню позицію і за їхні переконання. Ситуація з покаранням львівської вчительки може стати прецедентом, побоюється Руслан Кухарчук. Каже, у майбутньому кожного українця, який дозволить собі критичні висловлювання щодо ЛГБТ-руху, ймовірно, ЛГБТ-пропаганди звільнятимуть з роботи. Ми вбачаємо в цьому прецеденті певні ознаки, які в майбутньому можуть призвести до такої гомодиктатури. І можуть призвести до того, що вчителі інші будуть боятися щось критично висловитися щодо певного способу життя. А ми абсолютно переконані, що вчитель не просто має право, він зобов'язаний розповідати негативні наслідки певної поведінки. Водночас експерти одностайні у тому, який би предмет не викладав вчитель і яку б суспільно важливу думку не висловлював, вона не повинна містити образливі слова на адресу будь-якої спільноти чи окремої людини. Адже наші права закінчуються там, де починаються права інших. Та й сама вчителька, яка у свої 60 неочікувано стала зіркою соцмереж, вже визнала, що була неправа і повела себе негідно, запевнили в адміністрації школи. Що ж до звільнення, то вона сама планувала піти на пенсію наприкінці навчального року.